На порталі «Дія» відновлено послугу закриття та внесення змін до ФОП. Послуги для підприємців у «Дії» були заблоковані від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли було відключено єдиний реєстр юрисдикцій та фізичних осіб-підприємців. Щоб дані українців були в повній безпеці, щоб внести зміни до ФОП, потрібно перейти на портал «Дія» за посиланням, авторизуватися з електронним підписом, заповнити онлайн-форму. Заява буде автоматично надіслана держреєстратору протягом одного робочого дня. Про результат вам повідомлять листом на електронну пошту, яку ви вказали під час реєстрації на порталі «Дія». Нагадаємо, на порталі було відновлено функцію автоматичної реєстрації ФОП. Станом на 1 квітня зареєстровано 1800 нових бізнесів.